Численний натовп на ринку В'ячеслава 9 жовтня. Тут відбувається чергова спроба демонтувати МАФ приватного підприємця. Ну, вам уже объяснили, что ваше мне ничего никто не объяснял. Вы занимаетесь сейчас на исполнении. Прошу меня не оскорблять. Почему? Потому что разъясняю вам действия криминального кодекса, действия Рашкоджа, незаконные деяния державного виконавца. Ваше посвящение. Позивачем у цій справі виступає директор ринку В'ячеслава, виконавцем – обласна виконавча служба. Щоправда, її представники стоять в сторонці. Вхід до павільйону обступили люди, які представляються як знайомі підприємця. Працівники служби складають протокол. Тим часом в натовпі стається штовханина. Это была провокация, да, девушка, я не знаю, кто она, невысокого роста, из толпы выхватила телефон и еще выхватила сумку. То есть у человека телефон наверняка не дешевый. Вот. Она хотела то ли разбить, то ли забрать его, получить какие-то данные из этого телефона. Мы не знаем цели ее вот этого поступка. Жінка, що вирвала мобільний телефон у чоловіка в момент відеофіксації – представник директора ринку В'ячеслава. Постраждали сторона підприємця, чий МАФ прийшли демонтувати. Одразу після сутички виконавча служба покинула місце подій та неохоче прокоментували ситуацію. Зараз я не хочу давати свої пояснення. Просто не хочу. Це моє суб'єктивне право. Я одне можу сказати, що ми присутні були при виконанні рішення суду, яке набрало законної сили, щодо, не зможу вам процитувати, щодо знесення об'єкту торгівлі на території цього ринку. Рішення абсолютно законне, ну, як на мене. Воно пройшло всі інстанції, і те, що зараз сторона доводи свої, мабуть, вважає, як вони вважають, що вони законними, перешкоджають проведенню виконавчих дій, ось і все. Дійство незаконне, незаконне рішення. В рішенні сказано освободити землю, територію В'ячеслава. Тут не на ринку, не тим більше під моїм баром, ісполкомівська земля, ніяк не В'ячеслава. І що освобождати? Ніхто не хоче об'ясняти і не хочуть слухати того, що ця територія не В'ячеслава. Тут протистояння моє і Кудрявцевої за цей ринок. Ну, не лично моє, а людей, яких я представляю тут, які хочуть жити нормально і працювати нормально. Директора ринку Ольги Кудрявцевої на місці подій не було. Проте стосовно інциденту з боку свого представника має власне бачення. Во-первых, насколько я знаю, что выхватили у нее сумку, и она ничего не выхватывала. И слава богу, что это провоцировали со стороны Плющикова из кооператива. Документы хотели забрать у нее, те, которые оригиналы там находятся, и те, которые непосредственно связаны с решением суда. И вот, может быть, вот что-то произошло. Я лично там не была, я не находилась, и я считаю, что это не было никакой с нашей стороны незаконных действий. Это несерьезно, когда люди, общественность мешает исполнению решения суда. Так что придет он, пожалуйста, пусть придет, пусть покажет документы. Есть решение суда, да, есть на снос, но пусть покажет документы, пусть диалог идет. Он же не идет на диалог, он просто угрожает. Мы тебя убьем, мы тебя вынесем. Наша зйомка на ринку продовжилася у поліції. Туди з заявою звернувся постраждалий в інциденті. Та написати звернення чоловік сам не зміг. Як запевнив його друг, постраждалий перебував у сильному стресі. Даний громадянин фіксував на відеозапис, на собственний мобільний телефон ті события, які відбувалися на ринку. Значить, в якийсь момент, неожиданно для всіх совершенно, представитель фирмы ВКПФ Вячеслава, она представляет интересы судьи, резким движением руки выбила из рук этого человека мобильный телефон, завладела им и пыталась передать какому-то другому лицу, стоящему рядом. Насколько нам известно, такие действия квалифицируются как грабеж, потому что все при этом присутствовали, в связи с чем мы написали соответствующее заявление. Однако на этом все еще не закончилось. Этот человек, кроме мобильного телефона, в руке держал барсетку, которую выбил также резким движением руки, который также является одним из представителей фирмы «Вячеслав». В отношении его также было составлено соответствующее заявление. Мы со своей стороны тоже
видеофиксировали данное мероприятие, поэтому будет проведена проверка, будет пересмотрена видеофиксация и будут приняты меры реагирования. Третя спроба демонтажу торгової точки підприємця Плющакова зірвана. Керівництво ринку В'ячеслава надалі планує залучити до процесу виконавчу службу Києва.